В ефірі головні факти вівторка. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Україна домовилась про повне припинення вогню та обмін полоненими всіх на всіх до кінця нового року. Це головні результати нормандської зустрічі, яка відбулась напередодні у Парижі. Проте досягти повного порозуміння з Путіним не вдалося. Лідер Кремля продовжує наполягати на особливому статусі Донбасу і навіть закликає Україну переписати Конституцію. Проте президент Зеленський не капітулював, як дехто прогнозував, а продовжує відстоювати українські інтереси. Репортаж з нормандської зустрічі. Чи від Ольги Чайко. Без проривів, але точно без зради. Такі підсумки нормандської зустрічі в Парижі. Після 3 років перерви лідери України, Франції, Німеччини та Росії влаштували новий дипломатичний марафон. Головна мета – перезапустити діалог і зробити крок до припинення війни на Донбасі. Ми намагаємося покласти край незамороженому конфлікту. 13 тисяч людей загинуло на Донбасі, і це відкрита рана на європейському континенті. Київ укотре продемонстрував, що готовий врегулювати конфлікт мирним шляхом та чітко окреслив принципи, які залишаться непорушними. Перше – неможливість федералізації. Україна унітарна. Друге – вектор розвитку обиратиме народ України. Третє – неможливість компромісів по врегулюванню ситуації на сході України через поступки Україною територіями в межах міжнародно визначених кордонів. Всі ми знаємо, що для кожного українця і Донбас, і Крим – це Україна. Путін при європейських лідерах змовчав щодо того, чий Крим, та продовжив схиляти Київ до прямих переговорів з сепаратистами, котре заявив, не збирається віддавати Україні контроль над кордоном до виборів. В першу чергу річ йде про внесення в Конституцію країни змінень, закріплюючих особий статус Донбасу на постійній основі. Давайте не будемо забувати тут о простих людях. Зачем вскривати Мінські соглашення і їх знову заново переписувати? Кордон – одне з найскладніших питань. Київ наполягає, ми маємо контролювати його ще до виборів, бо інакше провести їх демократично і безпечно неможливо. Хоча Москва стоїть на іншій послідовності – спочатку вибори, а вже потім контроль. Та навіть наші західні партнери переконують – Мінські угоди дещо застаріли. Мінські домовленості розробили 2014 року. Є питання, чи цей документ закам'янілий, чи його можливо змінювати. Ми сподіваємося, що ця угода буде гнучкою і дістане нове життя. Після закінчення зустрічі лідерів нормандської четвірки президент України Володимир Зеленський зізнався журналістам, було дуже складно домовлятися. Найбільшим досягненням назвав домовленість про обмін полоненими. Є шанс, що 72 українців повернуться додому вже до нового року. Найбільшою невдачею переговори щодо кордону. Заявив, що у нього і президента Росії Володимира Путіна абсолютно різний погляд на це питання. Я не знаю, хто кого. Мені здається, зараз правильно бути дипломатом, поки ми тільки почали говорити. Скажімо, давайте говорити поки що нічия. Зате точно узгодили час повного припинення вогню на Донбасі – кінець грудня. Термін дії закону про особливий статус подовжать, а місія ОБСЄ працюватиме цілодобово на всій території України, зокрема і в окупованих районах. Пізніше Кремль заявив, що готовий і до інших компромісів, і навіть допускає певну гнучкість щодо Мінських угод. Окрема тема – газові домовленості. Москва обіцяє дешевий газ, але контракт готова підписати лише на рік. Київ прагне довготермінової угоди на 10 років за європейськими правилами. Та поки домовилися домовлятися. Чергове засідання нормандської четвірки проведуть на початку квітня наступного року. Анна Боль, факти ICTV. Нормандська зустріч стала дипломатичною перемогою президента Володимира Зеленського, заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Зокрема, він зазначив сам факт, що переговори відновилися після 3-річної перерви, вже великий успіх. До того ж, вдалося домовитись про припинення вогню та обмін полоненими. Президент везе нам хороші новини. Досягнута домовленість про те, що вогонь буде припинено до кінця цього року. Про те, що українці повернуться додому, буде здійснено обмін в форматі так званому «всіх на всіх». Це той формат, на якому наполягала наша сторона. Результати нормандської зустрічі обговорюють і в європейських медіа. Журналісти Le Monde зазначили, що паризький саміт перезапустив діалог між Києвом і Москвою. Однак поки політичного прогресу досягти не вдалося, адже жодна зі сторін не хоче програти. Щодо українського президента Зеленського, зазначили, він не хотів опинитися у позиції капітуляції, а Путін не зацікавлений у нормалізації ситуації на Донбасі. Німецькі журналісти побачили сигнал до зближення, адже сторони погодили конкретні кроки до вирішення конфлікту, і це можна назвати
скромним успіхом. А британська Daily Telegraph визнає, що прориву не вдалося досягти, адже Київ і Москва і надалі мають різні погляди щодо вирішення конфлікту на Донбасі. Розведення сил на Донбасі відбуватиметься не за кремлівським сценарієм. Наші війська відходитимуть лише там, де немає жодних загроз і де українська влада зможе обладнати так звані гуманітарні зони. Про це заявив міністр оборони Андрій Загороднюк. За його словами, під час перемовин Путін взагалі вимагав демілітаризувати всю лінію фронту. Але Україна погодилась лише на 3 ділянки. Там облаштують контрольно-пропускні пункти. Цей процес має завершитися до кінця березня 2020 року. Тим часом на передовій минулої доби загинуло 3 українських військових. Вони підірвалися на вибухових пристроях. Вже відомі їхні імена. Це бійці 14-ї бригади, молодші сержанти, 29-річний Андрій Войтович та 49-річний Віктор Пруський і старший солдат Сергій Сирота. Йому було 22 роки. У штабі ж повідомляють, що сьогодні на передовій було вже 6 обстрілів. З гранатометів, мінометів і кулеметів ворог гатив біля Майорська, Шумів, Лебединського і Павлополя. На щастя, сьогодні втрат немає. А на КПП уже 10 днів діють нові правила. Що змінилося, розвідали наші журналісти. Ми зараз готуємо сюжет до ефіру. Дивіться його у другій частині фактів. 6-й день поспіль рятувальники розчищають руїни згорілого економічного коледжу, у якому в пожежі загинуло 12 людей. Ще 4 вважають зниклими безвісти. Нині пошуково-рятувальні роботи уповільнились через загрозу обвалу внутрішньої стіни. Аби пришвидшити роботи, її планують зруйнувати. Квартал навкруги повністю перекриють. Усередині готують майданчик для падіння стіни. Вимостили двір у 1500 квадратних метрів спеціальною подушкою з піддонів та сіна. Нині слідчі розглядають 3 версії виникнення пожежі – несправність електромережі, порушення правил пожежної безпеки та умисний підпал. Керівнику коледжу оголосили підозру у службовому недбальстві, адже ні пожежної сигналізації, ні вогнегасників у потрібних місцях не було. За попередніми даними, зайнялося на 3-му поверсі у кабінеті керівника економічного відділу. Тоді на заняттях було 200 студентів. Сигналізація, датчики чутливості до диму та температури. Оповіщення здійснювалось в ручному режимі шляхом натискання на застарілу сигналізацію типу РІВУ біля місця вахтера на 1-му поверху. У Чехії 6 людей загинули під час стрілянини у лікарні міста Острава. Ще кілька постраждали. Терміновий виклик надійшов до поліції о 7-й ранку. Очевидці розповідають, що нападник увійшов до лікарні і відкрив стрілянину у прийомному покої, після чого втік на автівці Рено. Згодом чоловіка знайшли у машині з простреленою головою. Поліція про мотиви вбивці поки нічого не каже, але чеські журналісти написали, що 42-річний нападник відчував себе хворим і стверджував, що ніхто не хоче його лікувати. Нині вулиці чеських міст патрулюють поліцейські. Через трагедію прем'єр-міністр Чехії скасував усі заходи, а посол України повідомив, що наших громадян серед загиблих і постраждалих немає. На Прикарпатті люди вийшли на мітинг, вимагають віддати заборговані зарплати. Медики та освітяни і так мають невеликі ставки, але і їх не отримують вже 3 місяці. Репортаж Ірини Тимчишин. Такий плакат тримає файний. Нема що їсти. Діти вдома. У мене зарплата 3300. Я получаю на руки і останні, що отримала 4 грудня, 1600. Ну, самі подумайте, що можна купити за ці гроші, як прожити. Навіть якщо лише комунальні послуги. Медики Косівської райлікарні припинили роботу та вийшли на протести з відчаю. Понад 100 лікарів вимагають погасити борги із зарплати. Сума сягла майже 8,5 мільйонів гривень. На відміну від держави, лікарям соромно. Та як зарадити, не знають. Це абсолютне знецінення людської праці, абсолютне знецінення тих обов'язків, які виконуються вчасно, а зарплата виплачується 3 місяці назад. Олександр Романюк, офтальмолог вищої категорії, за унікальні операції, які проводить на базі лікарні, отримує трохи більше 5 тисяч. Зарплата була за вересень місяць. Ой. Це вже відсоток, не перший транш, там щось 1500 гривень. За ті кошти, які виділяються державою, лікар собі не може собі дозволити їздити, навчатися, відпочивати, утримувати сім'ю. За медреформою на Прикарпатті запланований 1 госпітальний округ і 5 багатопрофільних лікарень. Косівська серед них. Аби якось втиснутись у субвенції, держави за останній рік уже звільнили майже 100 працівників. Щоб надавати якісні послуги, скорочувати штат уже більше не можна, переконаний головний лікар.
Усі претензії до директора, що він повинен привести штатний розпис у відповідність до виділених асигнувань. У нас гірський район, щільність населення нижче, як на рівнинних територіях, а лікувальних закладів багато. І тому така ситуація. І нам вже з року в рік не вистачає коштів. Лікарі планують завтра їхати до голови облдержадміністрації. Заборгованість медикам на Прикарпатті критична – понад 95,5 мільйонів. Це одна з найбільших заборгованостей в Україні. Знову готуються до протестів і медики Дубенської райлікарні Рівненщини. Лише місяць тому вони кілька годин блокували міжнародну трасу, аби отримати зароблене. Та відтоді з лікарями розрахувалися лише за жовтень. До кінця року медзакладу бракує майже 5 мільйонів гривень. Це взагалі неподобство. Настав той час, коли до медицини треба повернутися зараз лицем. Це саме головне, на що держава зараз повинна звернути увагу, тому що життя і здоров'я людей – це найбільше завдання. Минулого тижня Рівненщина отримала 31 мільйон гривень, додатково виділений урядом на медицину. Аби повністю розрахуватися, треба ще 40. З цієї суми ми надали 11 мільйонів на погашення заборгованості медичним закладам районів і 9 мільйонів направили на погашення заборгованості обласним медичним закладам. Крім того, 7 мільйонів ми направили на гемодіаліз. Дубенській лікарні перепало трохи більше 2 мільйонів. До кінця року треба вдвічі більше. Чиновники радять тим лікарням, яким медичної субвенції не вистачає, оптимізувати свої заклади, бо гроші треба виділяти на пацієнта, а не на ліжко-місце. Ірина Тимчишенко, Катерина Курбанова, Факти, ICTV. Проте в Україні є медики, які добре заробляють і зарплати мають вчасно. Найприбутковіші галузі – це стоматологія і репродуктивна медицина. По це до нас їдуть тисячі іноземців. Адже рівень фахівців високий, а ціни порівняно із закордоном дуже доступні. До того ж, українські медики впроваджують власні унікальні методики, як от, зокрема, полтавські стоматологи. Ольга Читайло розкаже все докладно. Американка Джой Сварт працює у сфері медичного туризму. В Україну приїхала на розвідку і вирішила випробувати нашу медицину на собі. Тут значно дешевше, і ще до мене були уважними. Лікар приходила у палату, розмовляла, давала поради. У США тобі лікар може приділити максимум 5 хвилин, решту роблять нянечки. А тут починається зона пацієнтів. Сюди я можу вийти. Коли? Тоді, коли я завожу пацієнта або вивожу його. Я завжди це роблю сам, мені не приводять пацієнтів. Стоматолог Сергій Радлінський знає, за кордоном стільки уваги пацієнту не приділяють і до лікування ставляться значно прагматичніше. Якщо ми можемо собі дозволити спасати один зуб цілий день, то в світі скажуть, ви на віжені. На нас не давить економіка, як давить на американських чи європейських стоматологів. Стоматолог тоді стоїть і думає, я можу допомогти. Але що на це скаже адвокат або страхова компанія? Тож не дивно, що лікувати зуби до нас їдуть з усього світу. Клініка Сергія Радлінського навіть налагодила для пацієнтів трансфер з аеропорту і побудувала готель. До речі, у Полтави, де практикує лікар, слава одного з центрів медичного туризму в Україні. Ми мали 4 чи 5 невдалих спроб. І лише в Україні Наталії та Вінріс Льюісу допомогли стати батьками. Маленького Федора народила сурогатна мама. У нас народився чудовий, здоровий і розумний малюк. Ми ще повернемося зовсім скоро. Репродуктивні технології – ще один наш потенціал. Репродукція чоловіка в Україні сьогодні знаходиться на найвищому рівні розвитку. І результативність в програмах сьогодні вже досягає 70%. Марина Зеленська – медичний директор центру, куди звернулися Наталія та її чоловік. У цій сфері вона 25 років. Каже, розвиток підштовхнуло, зокрема, лояльне законодавство. Прозрачне, з мінімальним кількістю обмежень. Українські фахівці мають тепер не лише необхідні знання, але й обладнання, щоб перевірити наявність генетичних вад в ембріона, але насамперед перевіряють майбутніх батьків, які можуть і не підозрювати, що мають проблеми. Дивіться, неповна X-хромосома, одна нормальна. Ну, це теж безплоддя для жінки. Їдуть до нас лікувати діабет, на реабілітацію після травм, робити пластичні операції. Серед пацієнтів багато вихідців з України, які за кордоном зрозуміли, що в нас може бути і краще, і дешевше. Переважно приймають пацієнтів приватні клініки, хоча це могли б робити і державні лікарні. На прикладі інших країн, коли державна клініка
має, яка надає послуги своїм громадянам, має відділ медичного туризму International Department, який збирає кошти за лікування іноземців. І ці кошти йдуть на розвиток державної клініки. Наші державні клініки не можуть офіційно приймати кошти. Наша медицина, вона знаходиться в не то, що в сірому, а в чорному полі, тому що вся так медицина, вона фактично проходить поза касою. Ніхто не каже, скільки операцій він зробив. Щоб змінити ситуацію, потрібні законодавчі зміни, бо працювати є кому, є чим пишатися, а держава від цього отримує мізер. Ольга Читайло, Євген Тур та Юрій Глядовкін. Факти ICTV. Україна приєднається до міжнародного партнерства «Біаріц». Це об'єднання, створене країнами Великої Сімки для боротьби за гендерну рівність. Про це заявила перша леді України Олена Зеленська на третьому жіночому конгресі, який триває в Києві. Нині там зібралось понад 700 учасників з усього світу. Репортаж Наталії Кулик. 700 учасників, 9 дискусійних платформ та 90 спікерів, українські політичні діячки, судді, правозахисниці, а ще представниці ООН, НАТО та Ради Європи зібралися, аби вкотре подискутувати про роль жінки у суспільстві. Дозвольте мені, Олені Кондратюк, відкрити третій український жіночий конгрес. Конгрес віце-спікерка Верховної Ради відкриває разом з першою леді України. Олена Зеленська одразу відзначає позитивні зміни в гендерному питанні і оголошує свою ініціативу – доєднатися до міжнародного партнерства «Біаріц». Це об'єднання, яке в серпні створили країни Великої Сімки у боротьбі за права жінок. Вже 17 грудня у Парижі в рамках робочого візиту Дмитро Кулеба передасть лист з бажанням України приєднатись особисто міністру з гендерної політики Франції. Українських жінок уже складно назвати слабкою статтю. Захисниці на рівні з чоловіками відстоюють нашу незалежність на Сході, обіймають найвищі політичні посади. У цьому скликанні Верховної Ради найчисельніший жіночий десант – 21%, це 88 народних обранець. У минулому скликанні їх було 54, але працювати ще є над чим. У нас зараз, в принципі, виборчі квоти є вже в парламенті, проголосований великий виборчий кодекс. Зараз на нього накладено вето, і ми говоримо зараз лише про адвокацію. Тобто зараз 40% жінок, або, вірніше, не жінок, 40% осіб однієї статі повинні бути в політичних партіях представлені. Зараз ми говоримо про адвокацію, як зберегти їх, як так, щоб партії дотримувалися цього квотування. Чи не найбільше представниць прекрасної статі в українських судах – понад 40% слуг феміди – жінки. А 2017-го вперше головою суду обрали не чоловіка. Для судової системи це такий експеримент. Я відповідальна тепер за те, щоб цей експеримент вдався і щоб під час мого керівництва все ж таки судова система впевнено стала на ноги. І спеціально на жіночий конгрес завітала Клер Хатчинсон, представниця генерального секретаря НАТО з питань жінок, миру та безпеки. Це вже її третій візит в Україну. Не може бути стабільної країни, економіки та суспільства без залучення жінок. І не може бути миру без жінок. Просто збільшити кількість жінок у війську недостатньо. Питання гендерної рівності потрібно постійно порушувати. Учасниці конгресу наголошують, вони не виступають проти, а лише за рівні можливості і повагу, за боротьбу ідей і чесну конкуренцію, а не протистояння чоловіків і жінок. Наталя Кулик, Данило Тузов, факти ICTV. І знову повертаємось до КПП на передовій. Нині там діють нові правила перетину межі. Для дітей є спрощення, а от для дорослих з важким крамом навпаки. Тетяна Уралова дізналась подробиці. Зараз КПВВ «Гнутове» працює за зимовим графіком, і, як відзначають прикордонники, кількість людей, які перетинають лінію розмежування, значно зменшилась. В середньому за добу цей КПВВ перетинає 500 автівок і приблизно 2500 людей. Прикордонники говорять, в основному на підконтрольну територію громадяни їздять отримати соціальні виплати та пенсії. З кінця листопада діють нові правила перетину. Є полегшення для дітей. До 14 років можна на окуповану територію потрапити, пред'явивши свідоцтво про народження або закордонний паспорт. Після 14-ти – паспорт громадянина України або для виїзду за кордон. Якщо діти
там за допомогою батьків ще не встигли оформити, наприклад, паспорт громадянина України, вони в будь-якому випадку на в'їзд на контрольовану Києвом територію України в будь-якому випадку будуть пропущені, звичайно. Ситуація на КПВВ дуже спокійна, проблем ніяких немає, кажуть люди. Нормально, особливо сьогодні. І туди проїхали, і от вже дому їдемо. На той стороні більші очереди, тут швидко обслуговують. А та сторона дуже велика в очереді. Ось з перевезенням товарів виникають великі проблеми. За новими правилами на територію України можна ввести не більше 2 кілограмів одного найменування товару на людину. Вчора мужчина з бабушкою їхали, вони висипали сітку картошки прямо возле дороги. Вони сюди під'їхали, їх вернули, тому що вони можуть везти тільки 4 кілограми на двоїх. А у них сітка, ну, скільки там, 18-20. Там тепер виходить свалка в сірій зоні. Картошка, лук, все насипі валяється. Якщо мені родственники передають, от буде у нас праздник на днях, передають мені індюка. Это он весит 12-15 килограмм. Это надо, чтобы 7 человек со мной было, чтобы перевезти этого индюка домой. А поки чекають свої черги на проїзд, люди обговорюють останні новини. Перш за все аналізують і підсумовують зустріч в нормандському форматі. Вони їздять, зустрічаються. Яка вже була зустріч? Нічого ж не відбувається. Нічого. Стріляють. Все так же само на старому, ну, как бы, місці. Йде заморозка конфлікту, скоріше всього. Это плохо. Нужно снять экономическую блокаду, сделать еще 10 пропускных пунктов, чтобы люди могли свободно ехать. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, Павло Анісовець, Факти, ICTV. Харків знову в центрі скандалу з марнотратством. На облаштування резиденції Діда Мороза місто витратило шалені гроші. Зокрема, будиночок коштував 6 мільйонів гривень, квіти – 7 мільйонів гривень і ліхтарі – аж 35 мільйонів. Просто не Дід Мороз, а олігарх якийсь вийшов. Нагадаю, торік місто прославилось однією з найдорожчих ялинок в країні. Це при тому, що у Харкові купа комунальних проблем. Через прориви на теплотрасах люди часто сидять без опалення та гарячої води, а комунальники страйкують через зарплатні борги. Про ціни і цінності у репортажі Тетяни Доцяк. Цьогоріч Харків обіцяє вразити містян не тільки найвищою в Україні ялинкою, а й дивовижною ілюмінацією та новеньким будиночком Діда Мороза. Та насправді вразять не тільки прикраси, а й суми коштів, які на все це витратить місто. Такому будиночку міг би позаздрити сам Санта-Клаус з Лапландії. 6 мільйонів гривень на власну резиденцію. У Фінляндії за ці гроші можна купити багатий маєток. Харківські ж чиновники придбали ось цю конструкцію. Під час аукціону навіть не торгувалися. Це максимум, що може, ну це так, знаєте, з великим виглядом, десь 100 тисяч і не більше. Півмільйона десь, можливо, гривень. Більше? Більше. 6 мільйонів заложено в бюджет міський. 6 мільйонів? Так. Ну, можливо, використовуються надзвичайно екологічні матеріали. Будинок просторий на 170 квадратів з опаленням. Це все, що про будинок Діда Мороза розказали в міськраді. Інженер харківських теплових мереж Валентин Ведерніков каже, від таких умов не відмовився б і сам. Це відео чоловік записав кілька днів тому. Ровно 15 градусів. Температура при 90% влажності. Относительно зарплат, да, не врут. Ми їх не бачили. Наприклад, все літо взагалі не було ні одної виплати. Тепловикам не платили зарплату 2 місяці. Люди масово звільняються. Тепломережа дірява, харків'яни масово скаржаться на холодні батареї. В ось цій багатоповерхівці, приміром, із серпня гріють воду у відрах. От холодна, то у мене горить сильненьким, якщо що. Вот у меня горячая, та же самая синяя. Трубы вот холодные, это полотенцесушитель для горячей воды. Далі ситуація тільки погіршуватиметься, каже тепловик. За майже 100% розрахунку споживачів за тепло підприємство витрачає на ремонт тепломережі копійки. Приміром, на наступний рік на це в бюджеті передбачено лише 95 мільйонів гривень, що на 100 мільйонів гривень менше, аніж 2019-го. За новорічні прикраси місто ж сплатило 50 мільйонів гривень. Всі ці іміджові проекти, вони, з одної сторони, нужні, вони інтересні, вони на виду. І от, якщо просто спросити чоловіка, в лоб. Вот ты хочешь пойти на красивую площадь, и там будет все здорово. Конечно, он ответит «да».
Но почему-то потом очень рідко спрашивают, а хочешь, чтобы у тебя отопительный сезон прошел гладко и без проблем? Окрім доцільності використання грошей в Харківського антикорупційного центру, є питання і до реальної вартості закуплених прикрас. Тут промоніторили ціни і заявили, аналогічний будинок можна було придбати вдвічі дешевше. Це навіть не каркасний будинок, що це просто дерев'яний склеєної деревини, ну, просто з брусів склеєної деревини будинок, ну, там, відповідно, це ще дешевше. Це там десь буде 2,5 мільйони, може там до 3 мільйонів. У мерії кажуть, головне – святковий настрій містян. Я думаю, що за новорічні свята харків'яни дадуть оцінку, що як зроблено, як буде святкувати це свято. Та будиночок Діда Мороза – не найдорожча новорічна прикраса, на яку розщедрився Харків. На вулиці Сумській монтують зоряне небо, за яке місто сплатило 18 мільйонів гривень. Ще 17 мільйонів влада витратила на ілюмінацію на вулиці Пушкінській. І ще придбали дрібнички на понад 7 мільйонів гривень – ілюмінаційні квіти та зірочки. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». На цьому «Факти» прощаються до 21:05. Бажаємо гарного вечора. Побачимось.